я на ярмарку їжі. Тут їжі дуже багато, переважно фермерської, з різних куточків України. І це найкраще місце, щоб говорити про те, як добували їжу в совку. Бо ото, що ви зараз бачите, в совку могло б хіба що приснитися в дуже сміливих мріях. Дивіться, совок довбаний, спецоперація «Здобути їжу».